У четвер у мультиплексі в Голлівуді Чернігові був показан фільм Алана Бадоєва «Довга доба». Практично всі телеканали Чернігова відправились знімальні групи, щоб зробити сюжети про прем'єру. У фільмі є епізод, знятий чернігівцями. На жаль, сам режисер не зміг приїхати. Але на показі фільму у Чернігові були представники знімальної групи та автор саундтреку до фільму – композитор Євген Філатов. Коли я писав музику для цієї стрічки, мені потрібно було переглядати її знову і знову. І все ж таки знову і знову в саме серце. Саундтрек був створений в місті Чернігові. Я є також в команді такої громадської організації «Єдиний мистецький простір». Художники, музиканти, актори, ми єднаємось і створюємо щось разом. Цей проєкт не є винятком, він не останній, ми працюємо далі. Я дуже радий, що Чернігів відновлюється, я дуже радий створювати цей проєкт, інші проєкти, над якими ми працюємо. Я дуже радий, що тут дуже багато талановитих людей, з якими приємно працювати. Кожен день я і моя команда переглядаємо ваші відеочотинники. Я дякую вам за довіру. Ваші історії переповнені любов'ю до життя. Але перетворилися на жах. Чого-то єсть поїсть. Все нормально. Головне, що живо. Горите в аду просто. Мы где? Пойдем, пока там все целое. Все боятся, но мы разом, мы сильны. Они палят, хотят разогнать меч. 2 години тривав цей документальний фільм. Він зібран з відеосюжетів, знятих з простими українцями, в основному в перші дні війни. Це живі кадри, іноді зняті тремтячими руками, але з емоціями від знімаючих, із вживанням української, російської, а іноді і нецензурної лексики. Але все в тему. Була на прем'єрі у Чернігові наша знімальна група Славутичського телебачення. Ми сподівалися побачити у фільмі кадр, зняті нами у Славутичі 26 березня. Ми передавали Алану Бадоєву ці епізоди. Славутиця Україна! Славутиця Україна! Вони, до речі, дуже добре перетинались би з кадрами, знятими у Херсоні. Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Але наші кадри не увійшли у фільм. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що з 200-годинного відео, яке було зібрано знімально-монтажною групою фільму «Довга доба», важко було очікувати, що у фільмі з'явиться епізод із Славутича. Хоча хотілося б. Алан Бадоєв у всіх своїх інтерв'ю говорить про те, що йому дійсно належить сама ідея створити подібний фільм. Проте автором даного фільму є український народ. І ви це бачили з цих матеріалів, і це дуже важливо, тому що це не може бути упередженою думкою одного автора, а це думки, а в принципі це реальність багатьох людей в Україні в різних куточках. Я хочу сказати, що в роботі над цією стрічкою було проведено дуже багато годин важкої праці, важкої емоційної праці. Євген так скромно говорить про те, що я створив саундтрек. Насправді була дуже довга робота, і я була свідком, наша команда була свідком, як він працював над цим проєктом. Це надзвичайно важкі емоції, і, напевно, його рятувало тільки те, що він паралельно працював ще над іншими проєктами, тому що таку емоційну яму, коли ти переглядав купу матеріалів, і більше того, це кінцевий варіант, а варіантів ще було дуже багато, це понад 200 годин відеоматеріалів, які опрацьовувалися, з яких ви бачите на екрані зараз тільки 2 години. Це велика емоційна робота. Документальний фільм «Довга доба» Алана Бадоєва буде показано 24 лютого о 22:00 на каналі 1+1.